Всем привет, с вами снова Макс. О, о, декорация впала. Ця баночка з наступного відео. Але ви бачили ліхтарик з баночки в попередньому відео. Зараз я покажу, як він робиться. Тому коментар, лайк, а я доп'ю. Поїхали. Беремо такий ножичок або такий, який ви маєте. Куди? Клеюнку прижимаємо шишкою, щоб не писали мені, що я тут розкидаю з клеюнками, як в попередньому відео. Хтось помітив. Я не помітив, а хтось помітив, як я відірвав від перця кусочок упаковки, і вона впала в річку. Глазастий. Ладно, баночка. Розрізаємо. Посередині. Тепер в дві сторони. Раз. Одна сторона. Є. Так само другу сторону. Так, раз. Вигинаємо, щоб було рівніше. Це може бути люба банка, не обов'язково з Кока-Коли. Більша банка буде більше світла. Може бути від пива. 0,5, наприклад. Так. Ось так. Але ліпше помити в чистій воді. Ми зараз підемо помиємо і потім запалимо. Свічечку я беру таку. Так, де вона є? Моя свічечка. Так, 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 так. Та я. А, ось. Отаку таблетку я беру. Вона горить, до речі, більше 3 годин. І ставлю з тої сторони, де воно відкривається. Вітер, вітер. Бо знизу тут завжди така гулька, і там свічка не стоїть. А з цього боку вона стояти буде. Оту штучку файно рівненько загнути. Ставимо, а запалимо, коли стемніє. Так що, до нових відосів.